Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Venujeme sa momentálne v tejto sérii popisu jedla. Môj deduš neľúbiť kávu li jajca. Môj starý otec nemá rád kávu a vajcia. Ona ľúbiť kolbasu i neľúbiť majonéz. Ona má rada klobasu a nemá rada majonézu. Dobre, to je vaša voda. Áno, to je vaša voda. Ja nejím kašu. Nejím kašu. Він не любить яйця, а ти не любиш вареники. Он не ма рад вайця. Ви не мате. Ні, він те он. Он не ма рад вайця, а ти не маш рад кнедлички. У вас є риба? Маєте рибу? Ми не любимо каву. Не маємо раді каву. Ми не любимо каву. Так, у мене є піца. Ано, мам піцу. Маю раді сир. Вони люблять сир. А ми маємо раді майонезу. А. Ми любимо майонез. Ти маєш рад вино? Ти любиш вино. А вона має рада цестовину. І вона любить макарони. Ти любиш вино? Місто і там мало бути. А. Мої раняйки? Ні. Сніданок. Моя вечеря. Ні. Моя вечеря. А мой обід. І. Ні. Обід. Маєш рад каву? Маєте раді каву? Вам подобається кава. Ту є та хіба. Ти не маєш рад віно? Ти. Ти маєш рад вино. Любиш вино. А вона має рада цестовини. А вона любить макарони.